Більше 26 мільйонів гривень на боротьбу із COVID-19. Саме стільки у 2020 році комбінат «Запоріжсталь» інвестував у безпеку життя та здоров'я працівників. Карантин вплинув на роботу кожного. Втім, на підприємстві зазначають, попри випробування пандемією, вдалося зберегти робочі місця та заробітну платню. Несмотря на ті кризисні явлення, які визвала пандемія COVID-19, і змінення в портфелі заказів на комбінаті, які происходили в этом году. Мы никого не выводили в простой. Все сотрудники были в полной мере задействованы для обеспечения текущего производства. Никому не сокращалась ни заработная плата, и своевременно производилась ее выплата и выплата всех производственных премий. Близько 2,5 мільйонів масок та більше 400 тисяч захисних рукавичок. Придбані десятки безконтактних термометрів, встановлені системи автоматичного скринінгу, які вимірюють температуру працівників на прохідних та контролюють носіння масок. Проводиться щоденна дезінфекція корпоративного транспорту, зупинок та робочих місць. І це далеко не повний перелік заходів, які проводяться на «Запоріжсталі», аби убезпечити працівників. В первую очередь мы вывели фактически весь админперсонал на удаленную работу. Для тех людей, которые задействованы и работают непосредственно на производстве, нами была организована доставка всех необходимых СИЗОВ для того, чтобы обеспечить безопасные условия работы. И люди были в полной мере обеспечены масками, перчатками и другими средствами защиты, такими как антисептики. Окрім коштів для боротьби з розповсюдженням коронавірусу, у 2020-му на комбінаті «Запоріжсталь» подбали і про співробітників, які все ж захворіли на COVID-19. Якісну діагностику та лікування вони отримують за рахунок підприємства. На ці потреби спрямували 2 мільйони та 200 тисяч гривень. Ще 12 мільйонів підприємство направило на корпоративне медичне страхування для своїх працівників. А на вакцинацію від сезонних вірусів та грипу співробітників «Запоріжсталі» виділено більш ніж 400 тисяч гривень. Комплексні заходи з протидії розповсюдженню COVID-19 у 2021 році продовжаться. К сожалению, болезнь в 2021 году от нас никуда не ушла, она продолжается, несмотря сейчас на небольшой спад заболевших, все равно ослаблять карантинные меры мы не собираемся, они будут продлены настолько, насколько это будет необходимо, потому что для нас основная задача – это обеспечивать безопасность нашего коллектива, для того, чтобы он слаженно и дружно мог продолжать выполнение тех задач, которые перед нами стоят. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5.